Рано вранці, в неділю 30 березня, маля, загорнуте в ковдру, знайшли просто на асфальті перед акушерським відділенням Красноармійської центральної районної лікарні. Нікого із дорослих поруч медики вже не помітили. Рядом був пакетик з памперсами і з влажними салфетками. Сотрудниками ЦРБ дитина був замечен, піднят в родильне відділення, оказана допомога. Також поруч з немовлям знаходилася записка. У ній просили подбати про Аніту. Саме таке ім'я дали дівчинці. Медики новонароджену оглянули та передали в дитяче відділення лікарні. Состояние ребенка удовлетворительно. Это здоровый новорожденный ребенок. Вот. Активная, хорошо кушает. За словами медиків, дівчинка з'явилась на світ приблизно 3 дні тому. Дитина здорова, її вага складає 3 кілограми, а зріст – 50 сантиметрів. До 2 місяців домівкою для неї буде дитяче відділення лікарні, а потім передадуть до будинку малютки. Паралельно її батьків розшукуватиме міліція. Варто зазначити, що випадки, коли новонароджених малюків знаходять просто на вулиці, у Красноармійську трапляються дуже рідко. Здебільшого горе-матері відмовляються від немовлят, перебуваючи у пологовому будинку.